Американський спеціальний прокурор Роберт Мюллер розпочав розслідування, яким чином українські гості інаугурації Дональда Трампа отримали запрошення на подію. Присутність десятків політиків та бізнесменів з України зацікавила радника ФБР, який досліджує вплив Російської Федерації на виборах у США. Відомо, що дехто з них намагався запропонувати так звані мирні плани, які могли бути вигідні Кремлю. Зокрема, під прицілом опинився Сергій Ківалов, відомий своїми проросійськими ініціативами. Депутат виклав у Фейсбук танець президента з першою леді. Були і на балу, а зараз у списку підозрюваних Андрій Артеменко, Сергій Льовочкін, Борислав Береза, а також бізнесмен Павло Фукс. У ході розслідування вже опитали свідків.